Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар. Так собі поглянеш з високості, і, здається, миліше місця на землі немає. Наче звичайнісіньке собі сільце з мальовничими пагорбами та видоланками. А по них розкидані хати з городами, сіножатями, садами. На Галичині повсюдно такі села. Немає ні гірших, ні кращих, бо кожне з них по-своєму неповторне. Звідси на південь до Карпат простягнулися масиви Чорного лісу, де всередині ХХ століття точилися важкі бої загонів Української повстанської армії з червоними і брунатними завойовниками. Багатолітнім провідником ідейного спротиву проти різних поневолювачів був виходець з цих місць Степан, син Андрія з роду Бандер. Щойно відреставрованому будинку у центрі села Старий Угринів, що на Калущині, народилася людина. Її ім'я ще за життя стало символом визвольної боротьби українського народу. Просторим було приміщення свяченичої резиденції Староугринівської парохії, коли 1906 року сюди прибув новий священник Андрій Бандера, колишній посол Національних зборів Західноукраїнської республіки і капелан Української Галицької армії. Поруч року Божого 1893-го тут постала капличка, яку реконструювали одну з перших після дрімучого радянського тоталітаризму. У саду плебанії виростало семеро дітей. Серед них невисокий і не надто показний, але впевнений у своїх діях Степан, що вже тоді гуртував довкола себе доволі таки старших юнаків-однодумців для організації та участі у пласті, театрально-аматорському гуртку чи просвіті. До місцевої школи тато Андрій та їмость Мирослава не усіх своїх отроків посилали. Не було на те потреби, бо початкову освіту вони могли почерпнути від батьків вдома. В цих стінах і нині можна собі уявити, як за письмовим столом восідав глава великої родини. Це спадок від його попередника на парохії тестя Володимира Глодзінського. За цією шаховою дошкою дорослі й малі проводили змістовне дозвілля, аж допоки на шахівниці не змішалися фігури. Домочадців рятувала віра та Слово Боже, аж поки і сюди не увійшла біда. Під час нападу російської армії на Старий Угринів у період Першої світової стара церква згоріла. Заново духовну оселю відбудували аж 1923 року. Про свідому громадсько-політичну позицію тутешніх селян свідчить встановлення ними пам'ятного горельєфу Андрія Бандери при вході до церкви, у якій парох Старого Угринова правив благодатних 27 літ, аж до 1933-го. Коли відчиняєш шафу, на вішаку й досі його святково вишивана реверенда. Здається, щойно її власник вийшов і неодмінно повернеться. Однак не судилося.
Навіть скромна епітафія на відновленому фамільному гробі давнього цвинтаря не вказує місця його останнього спочинку. Тільки куценька дата. В кримінальній справі за номером 61112 Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР значиться, що служитель культу Андрій Михайлович Бандера страчений 10 липня 1941 року у Києві. Разом із ним арештували й доньок Марту та Оксану Бандер, які отримали від радянської влади по 20 років таборів. Оксані пощастило повернутися помирати на Україну. Марті і цього не судилося. Після розправи над близькими, ці ж самі спецслужби з наказу генсека Микити Хрущова під сяєвом кремлівських зір почали працю над планом вбивства старшого із синів, незмінного керівника Організації українських націоналістів Степана Бандери. Задуми по його ліквідації виношували нацисти, опісля і совіти одразу після останніх залпів Другої світової війни. І тому голова проводу ОУН у зв'язку з новою окупацією України вимушений був під чужим прізвищем оселитися з дружиною Ярославою, дітьми Наталею та Андрієм у Мюнхені. А тим часом на остаточну роль ката МГБсти підібрали земляка, студента зі Львівщини Богдана Сташинського, якого знайшли випадково в потязі, як безквиткового пасажира ще 1950 року. Московські специ озброїли атентатника беззвучним двоканальним шприцом, начиненого синильною кислотою. І тоді, 15 жовтня 1959 року о 13-й годині у четвер, на сходовій клітці першого поверху, що на Мюнхенській вулиці Крайтмайер, число 7, зустрілися вбивця і його жертва. На п'ятий день, у вівторок, 20 жовтня на цвинтарі Вальфрід-Дорфі домовину з тілом Бандери запечатали так, що вона не торкається німецької землі, а натомість встелена українською. Відтоді 30 літ прошуміло над його старим Угриновим, після чого відбувся крах самої системи, на окрушинах якої почали зводити нові пам'ятники справжнім героям. Так, 14 жовтня 1990 року з ініціативи спілки націоналістичної української молоді на родинному обісті Бандер відкрито перший в Україні пам'ятник провіднику автора Віктора Рожика з Житомирщини. Та 30 грудня, в переддень народження Степана Бандери, на символічному кургані стався вибух. Мертвий Бандера й далі залишався страшним для ворогів, бо вже наступного року відірвану вибухівкою голову другої скульптури знайшли ген за сотню метрів від постаменту. Тоді ж було тяжко поранено кулею з міщеного центру одного з охоронців Василя Максимчука, якому вдалося врятувати життя. 17 вересня 1992-го під час проведення всеукраїнського свята «Гомін Чорного лісу», який проводився на Калущині з нагоди 50-річчя створення УПА, перед гостями і мешканцями Угринова Старого постав третій варіант вилитого у бронзі славного українця. Автор проекту – небіж Степана Бандери Зіновій Давидюк. 1996 року Івано-Франківська облдержадміністрація прийняла безпрецедентне рішення про створення на батьківщині родини Бандер в Угринові достойного історико-меморіального комплексу. Відповідно, було розроблено архітектурний проект. І 22 січня 1998 року закладено та освячено наріжний камінь під будівництво величного музею.
експозиційні зали відчинили свої двері того ж таки 30 грудня. Акурат на зламі століть. На межі між кривавим історичним минулим і гідним майбутнім землі нашої всеплодючої матері, яка здатна народжувати, плекати і благословляти дітей своїх на подвиги во ім'я нації. Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.